50 тисяч відвідувачів, майже сотня рок-гуртів з різних куточків світу. Це було торік. А цьогоріч фестиваль Best City отримає продовження. У Києві презентували його новий формат. Рок-фест відбудеться у липні під Дніпропетровськом. Чим планують дивувати і хто з легендарних музикантів виступатиме на Best City 2013 – далі у сюжеті. Окаун, Ельзи, Бумбокс, Расмус – 77 гуртів три дні поспіль грали легендарний рок. Як правило, економиться на гримерках, економиться на побутових райдерах. І в даному випадку я побачив абсолютно європейський підхід до фестивалю. Якщо закрити очі і не знаючи, що я приїхав з Києва до Дніпропетровська, то таке враження, що я знаходжусь десь на фестивалі, наприклад, Амстердам Roots Fest. Торішній рок-фест увійшов до двадцятки наймасштабніших європейських музичних фестивалів. Best City 2013, за словами організаторів, планує бути ще більш приголомшливим. Уже відомо, що цього року на фестиваль приїдуть «Нічні снайпери», «Бі-2», «Сплін» та «Ленінград». А ось гурт «Мумітроль» уперше в Україні представить новий альбом. Уже зараз ми можемо назвати деяких хедлайнерів фестивалю. Це і українські групи, і іноземні. Вже є попередні домовленості про те, дайте нам потримати інтригу, хто буде головним іноземним хедлайнером нашого фестивалю. Як і торік, виступатимуть не тільки відомі гурти, а й новачки. Останнім виділять окрему сцену, а відбір учасників проходитиме через інтернет. Вона буде стояти на берегу ріки, напротив палаточного городка, напротив парковки, стоянки байкерів. Тому такий рок-н-рол буде якраз в тому потрібному місці. Люди будуть просипатися з рок-н-ролом і засипати з рок-н-ролом. Планують провести і арт-терапію, присвячену традиційному виду українського мистецтва – петриківському розпису. Там є островочок на фестивалі. Ми туди будемо прокладувати понтонну переправу. І там казаки наші, є СПАС, така організація казацького іскусства. Вони там роблять свій городок. І у нас кожне утро буде починатися з вистрілів казацької пушки. Вони будуть варити куліш, будуть устраювати там різні там джигітовки. Уже за декілька тижнів організатори Best City 2013 оголосять весь перелік учасників і повну програму фестивалю, який відбудеться з 12 по 14 липня у парку відпочинку Новоселиця. Дмитро Вронський, Віталій Правдюк. Деталі.